Майже 300 ударів завдали окупанти по 7 населених пунктах на Запоріжжі. Постійно під ворожими обстрілами прифронтовий Оріхів. За 2 роки повномасштабної війни ворог перетворив місто майже на руїни. Утім, там і досі залишаються люди. Як живуть місцеві? Дивіться у матеріалі Інни Гогой. Щотижня запорізькі рятувальники везуть гуманітарну допомогу у прифронтові містечка і села Запоріжжя. Зазвичай доставляють продукти, воду та корми для тварин, яких доглядають місцеві жителі. Наші колеги з Запоріжжя привозять це все, ми тут все роздаємо. Люди приходять, вже ждуть нас, чекають вони всі нас, і всі приходять, всі спрашують, як діла. Постійно чекають на своїх помічників і жителі прифронтового Оріхова. Ми їм так благодарні за це, що вони нам роблять, завжди привітні. Під щоденними обстрілами оріхів'яни живуть вже 2 роки. По житлових будинках та цивільній інфраструктурі ворог гатить різнокаліберною артилерією та засипає місто кабами. Вцілілих будівель тут вже давно немає. Кожна вулиця – руїна. Світу немає, газу немає, телевізора немає, води немає, нічого немає в нас. Тут все розбито, всі лінії лежать, все розбито. Нас знесло, кришу знесло, всі вікна знесло. Ну, це третій раз вже нам вікна побило. Ну, ми накрили його пленкою там. Сидимо, ховаємося, як обстріли вдома в підвалах. І так перебуваємо оці всі дні. Під обстрілами доводиться ліквідовувати і наслідки ворожих ударів. Зараз нема такого. Тихо, ми виїхали, потушили. Все, зараз завжди обстріли. І працюємо під обстрілами. Попри таку напружену обстановку, полишати місто жителі не збираються. Кожен із них має на це свої причини. Кажуть, коли ворожа канонада стихає, займаються буденними справами, облаштовують побут, доглядають за тваринами, яких прихистили. Ми кормимо до 20 собак і до 35-40 котів. Всі виїхали, вся вулиця залишилася на нас. І ми за ними смотрим, кормимо. Втім, навіть у таких умовах оріхів'яни не опускають рук і навіть збираються садити городи. Люди кажуть, живуть та працюють тут із вірою у нашу перемогу. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».